Друзі, українська агенція нерухомості «Ріелтор 3D» в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в квартирі неподалік від центру Гандії. 150 метрів квадратних всього за 89 тисяч. Більш детально зараз розповім. Трішки поспішаю, тому що тут мешкають люди. Трішечки незручно для них, бо старенькі. І так, поїхали. В квартирі ми маємо 3 спальні кімнати, 2 ванні кімнати. І зараз більш детально все покажу. Вітальню побачили. Маємо ось такий величезний балкон, схожий на терасу більше. Потім спальня кімната. Ось така. В будинку є ліфт. Квартира знаходиться на 3-му іспанському поверсі. Ну, тобто наш 4-й. Ванна кімната перша. Ось така. Ви бачите, скільки тут місця. Йдемо далі. Ще одна спальня. Вона трішки менша, але тим не менш, нагадую, що у нас 3 спальні кімнати. І ще одна велика спальня. Ось вона. Що хочу сказати? В принципі, варіант цікавий. Треба просто викинути зайве, відмити, можливо, перефарбувати стіни. Якщо здавати в оренду, я думаю, без проблем, тому що є ліфт, а це дуже, скажімо так, покращує шанси на швидку і більш дорогу здачу в оренду. Ось ще одна кімната має ось такий вигляд, ви бачите. І зараз подивимось кухню. Ну, люди просто не захотіли виходити, тому нічого страшного. Ось кухня. Подивіться. І ще одна ванна кімната. Не знаю, де вмикнути світло. Увімкнути. Власне, ось. Точніше, туалет. Я думаю, що можливо зробити двері звідси, щоб не заходити з кухні. А там далі треба дивитися. Тому думайте, друзі. 150 метрів квадратних за 89 тисяч. Чекаємо.